Привіт! Цей фільм особливий. І я присвячую його людині, яка дійсно дуже чекала на нього. Тому випускаю все одним довгим випуском. А твоя підтримка і перегляд до самого кінця справді для неї дуже важливі. Дякую. Дуже хотілося б почати відео із гарних видів. Ось таких, наприклад. Прямо зараз можна робити скріншот і сміливо ставити це на заставку твого робочого стола. Щось знайоме, правда? Ти вже десь це чув. Але почну із пригод. Одна людина з нашої групи не долетіла. А все через те, що його не впустили на борт. Він з нами не полетів. Але про все по порядку. Це я. І рівно рік тому я познайомився з країною льоду і вогню, про що назнімав аж 3 частини. І далеко не все, що там рознюхавши, знав, що повернусь, але не думав, що так скоро. Це, до речі, Віталій. А це Дімас. А, так ось. На борт не впустили головного організатора усієї вечірки. Півгодинні вмовляння екіпажу, блокування літака перед вилітом не дали результатів. Макс все ж таки переконав нас летіти, обіцяючи, що долетить завтра. Тож, а де це я? Так, я думаю, буде більш зрозуміліше. Я повернувся. І цього разу буде більше, ніж ти очікуєш. Нові місця, нові випробування. Інші умови, інші люди. Польотна програма, щоб зняти. Ось такі кадри дроном. І як і раніше. Це нелегально гарно і нелегально страшно. Але я підніму градус. Артем, що нарушаємо? Контент дороже денег. Пригоди і емоції. Бой. Якийсь магнетизм. Не знаю, як це описати. Отвага і слабоумія. О, фак. Я живий. Країна льоду і вогню. Ніби нічого незвичного. Вітаємо в Ісландії. Тож, Ісландія 2-0. Нова глава. Новий день. Нас все ще на одного менше. Але ми діємо за планом. Тому штурвал правління я взяв у свої руки. Стандартна схема після прильоту в Ісландію. Оренда авто. У нас був шанс орендувати аж 4 авто, але саме цей красень заслуговує окремої уваги. Ідеально підходить для того, щоб відчути себе дійсно володарем доріг. Ну або як мінімум володарем парковки біля супермаркету. Тут є ось така суперхвіртка, щоб спостерігати за тюленями, поки плаваєш десь. Має усі ці позашляхові приблуди. Якісь там додаткові двері, щоб вийти покурити. Ну і ще повно різних цікавих ніштячків, потрібних для веселого та цікавого проведення часу. Він досить високий. Це авто настільки надійне, що переживе кінець світу або останній айсберг на шляху у Ісландії. По що нам такий бігемотик? Ну я прям не знаю. Я ще тоді і уявити собі не міг, скільки сказаних слів будуть дуже влучними до контексту наших пригод. We are almost ready. Boarding complete? Як то було? Preparing to... Not landing. To take off. To start. To take off. To take off. Crew preparing to landing. Not landing. To take off. Цього разу сталося справжнє диво. Нам неймовірно пощастило з погодою. От уяви, у Ісландії, де погода змінюється частіше, ніж твій настрій у понеділок зранку, у нас сонце. Це був справжній подарунок, що навіть Магда, Юстина і Патриція втратили дар мови, не маючи на що жалітись. Від'їхавши усього 15 кілометрів від старту, воно почалось. Синдром зупинок і все фоткання. Взагалі, ідея другої частини відео мала заключатися в тому, що я буду проїжджати і показувати ще якісь речі, які у першу, другу і третю частину не війшли. Поглянь. Ну це неможливо проїхати. Неможливо не зупинитися і не почати знімати. Ми знову повертаємося до того моменту, про який я казав в першій частині. На кожні 100 метрів ми зупиняємося, витягаємо телефони і починаємо знімати. Ніц з тим не зробиш. Patrycja, jakie twoje wrażenia? Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne, super pogoda. Co prawda nie ma owiec,
ale myślę, że to się zmieni. Były już za to były już koniki. Były koniki, no i mamy piękny widok. Także pogoda super. Na razie nie będę narzekać. Max, nie będę narzekać. Дивишся ти такий на це все і думаєш, чи побачимо ми колись хоч одне дерево. Ну але це ж Ісландія, тут краса не в дрібницях, а в масштабах. Емоції? Та будь ласка. Мікс екзистенційного шоку і бажання спитати: Ісландія, а навіщо так красиво? І тут розумієш, що це і є її фішка. Ми вирушаємо далі, лишаючи за собою ще один ісландський краєвид, який, зізнаюсь, трошки схожий на всі попередні. І ти їдеш цією дорогою, яка веде, кудись. А куди саме, та фіг його знає. Головне, щоб телефон зняв усе це у 4К, і було що викласти у сторіс. З Ісландії. Серед цієї вражаючої природи ми потрапили у пробку. Так, Карл, у пробку. У країні, де доріг, здається, всього 3. І я, звичайно ж, забув увімкнути мікрофон, так що моїм захопленим коментарям не судилося бути почутим. Чудово! Тепер я зможу вести ідеальний відеоблог, де я сам з собою розмовляю. Таке собі нове шоу. Тиша на фоні величі природи. Клас! Даша, Макс. Тут, коротше, таке діло. Я думаю, вам буде знайоме ось це місце. Що? Тож тут до мене доперло увімкнути мікрофон і трішки подражнити ребят, з якими ми були минулоріч на цьому ж місці. Вони просто не в курсі, що мене знов понесло у Ісландію. Якийсь магнетизм. Не знаю, як це описати. Тут навіть ті місця, в яких я вже був, які я вже бачив минулого разу, їх просто неможливо оминути. Ось, це одне з них. Водоспад Гульфос. У 2 словах нагадаю, що Гульфос – це один з найбільших і найвідоміших водоспадів на Золотому кільці. І ще він перекладається як «Золотий водоспад». І жарти про «Золотий дощ» тут будуть вічними. Ще одним магнітом для туристів являється веселка, яку можна побачити у ясний день. Утворюється вона від командної роботи сонця і самого Гульфосу, який підіймає вологу в атмосфері, роблячи таку собі водяну завісу. Минулого разу ми були ось на цій площадці. Нижче вхід був заборонений, було закрито. Звідси відкривається нова перспектива. Це щось неперевершене. Дронами тут літати, звісно, заборонено. Та ніхто ж не літає. Бачите ось цього чувачка? О, тут відображені в мене в окулярах. Та. І ось такі кадри нам вдалося зняти. Тут ми плавнісінько і майже непомітно переміщуємося до фонтанчиків хаосу, бо ніколи не знаєш, коли і з якою силою воно стрельне. Так, саме так. Знову це місце, про яке я вже розказував, тому повторюватись сильно не буду, можете подивитись інші випуски. Але цього разу мені вдалося зняти ось такі кадри дроном. До речі, не тільки дроном. Це я щасливчик. І поки ми там літаємо вгорі, ось декілька маловідомих, але не менш цікавих фактів про долину Гейзерів. Перше. Сама долина утворилася приблизно 8 тисяч років тому, і її активність залежала від землетрусів, що вмикали або вимикали гейзери протягом століть. Друге. Щоб розбудити сплячий чайничок, можна кинути у нього мило. Принаймні так розважалися туристи і місцеві у 20 столітті, поки цю забаву не прикрили через екологічні міркування. А фокус полягає у тому, що мило зменшує поверхневий натяг води, і це дозволяє воді легше виходити з-під тиску. Мінерали, які гейзери викидають на поверхню, створюють унікальні кольорові утворення навколо них. Через багатий склад термальних вод навколо гейзерів з'являється відкладення кремнію та сірки, які формують незвичні кольорові пейзажі від білого до жовтого, а деколи навіть і червоного. Погода сьогодні просто чудесна. І колір води. Ти поглянь, який колір води. Під тим сонцем, як воно грає. Пам'ятаєш гейзір? Так, власне, цей дід, від якого, в принципі, все і почалося. От цього разу ми підійшли ще ближче до нього. В хорошу погоду. І, надихавшись сіркою, грати почало не тільки сонце, а й в когось. Тому у нашої Пауліни включився режим фотомоделі.
А наостанок передаю вам гейзерський водяний поцілунок та рухаємося далі. Водоспад Факсіфос, ну ніби нічого незвичного. Так, ти скажеш, ми бачили і більші, і більш привабливіші. Але в ньому є своя особливість. А особливість – це ніби природня краса і тиша. Хоча з другим я би посперечався. Тут досить голосно. Ширина цього водоспаду становить 80 метрів, а його висота не є захмарною, усього якихось 6 метрів. Що дає змогу вилізти нагору і погледіти, а навіть і доторкнутися до самого моменту початку падіння води. Але, зрештою, що ж робить цей водоспад таким особливим? А особливим його роблять ось такі сходи. Такі сходи зроблені для того, щоб лосось мав змогу підніматися з нижньої частини річки на верхню. Ця драбина, власне, була побудована для того, щоб допомогти лососю під час розмноження, у сезон розмноження, тобто із нижньої частини річки, цими каскадними сходинками лосось підіймається на верхню частину до ділянки для нересту. Водоспад отримав назву Факсі, що означає грива, тому що потік води нагадує гриву коня, що розвивається на вітру. Цей водоспад є ідеальним місцем для спокійної прогулянки із 2-3 такими щасливчиками, що випадково сюди забрели. Коротше кажучи, гарне місце, щоб перепочити від інших туристично-мурашничих локацій. Це кратер колишнього вулкану Керіт. І у цій місцевості він рахується, по-перше, найгарнішим, а по-друге, увага, наймолодшим. Тому що має усього лиш якихось там 3000 років. І це на декілька тисячоліть молодше, ніж решта, яка є довкола. Цей кратер, як і багато інших кратерів, є домом для природнього явища, яке називається кратерне озеро, або теж зване Маар. Проте унікальність саме цього кратерного озера полягає в тому, що його озеро ідеально окреслене у формі чашки. Деякі навіть його порівнюють як чашка прісної води посеред долоні. Довкола цього кратеру можна обійти пішки. Я думаю, що це займає в районі 10 хвилин. А трішки даних. Сам кратер, глибина самого кратера сягає приблизно 55 метрів. Його довжина 270 метрів і ширина 150 метрів. Тобто це такий типовий овал. Глибина озера Керіт сягає приблизно 14 метрів. І це озеро було просякнуте надзвичайною мінеральністю ґрунту, що й надає йому такого прекрасного кольору, аквамаринового кольору. Вода чиста, дуже прозора, можна скупатися. Все, скупався. І, до речі, якщо ти дійсно захочеш скупатися в цьому озері, то це не заборонено. Температура води 15 градусів, я думаю, дуже швидко тебе взбадьорить. Пiotrek, powiedziałeś, że chcesz się wykąpać. Nie chcę być bohaterem twojego filmiku. Let's go. Co masz? Skały. Nie filmuj mnie. У готелі, де ми ночували, була дуже цікава послуга, коли тебе можуть розбудити, якщо буде видно зоряне сяйво. Тож ми сиділи і чекали дзвінка. Тільки цього разу від Макса, який врешті-решт до нас допхався. Так, світанки у Ісландії – це окремий вид насолоди. Минулого року ми якраз тільки вчили назву цього водоспаду. Да, ну, не гони, этого не произнесу. Сельялансфос. Цього року я його вже вивчив. Це Seljalandsfoss.
Ну, привіт знову. Минулого року, замість того, щоб зустріти мене із розпростертими водяними обіймами, ти вирішив морозитись. Буквально. Все, що я тоді отримав, це людяна ковзанка навколо і холодний прийом. Ну де ж так можна? Цього року бачу, що ти підготувався краще. Нагадаю, що фішкою Селія Лансфос є те, що його можна обійти довкола і побачити всю красу зсередини, якщо, звісно, він не вирішить перетворити все на льодовий каток. Сьогодні обійшлось без ковзанів, тому був шанс на отакі кадри. Трішечки про менш відомі речі. 300 метрів від водоспаду Селія Лансфос знаходиться ось така прихована перлинка. Сюди можна дійти пішки, тут зазвичай менше людей, і зробити можна дуже круті фоточки. До водоспаду доведеться пробиратися буквально по воді. Рух тут почерговий, по вузькій стежинці, а без непромокайки краще взагалі не стартувати. Мокрим будеш до нитки. А зараз за допомогою магії монтажу і Toyota RAV4, за яку мене сьогодні пересадили, перемістимось до ще одного, і за моєю суб'єктивною думкою, самого геометрично ідеального водоспаду. Скогафос. Деякі пункти дійсно настільки круті, що ми вирішили поїхати по ним ще раз, подивитися їх ще раз. Я все ж таки вирішив додати кадри з тих самих місць, але цього разу без мого потякання, просто кадри, які вийшли круче, ніж минулого разу. І чесно тобі скажу, від цього захват абсолютно не зменшується. Я й надалі в шоці, я й надалі в захваті від цього, від цих масштабів. Продовжуючи зволожуючи рубрику Ісландії, ми у прямому сенсі цього слова перейдемо до сусіднього водоскидального апарату. Але перш ніж потрапити туди, нас чекає незвичний супровід. На шляху зустрічаємо справжню команду професіоналів місцевих ландшафтів – травокосильний патруль. Ці пухнасті охоронці пильно стежать за тим, щоб жоден шматочок зеленої травички не залишився нез'їденим. Тож, патруль на місці, значить ми рухаємось у правильному напрямку. Квернуфос – це ще одна прихована перлина від туристів. Вона не є досить популярною, тому що вона захована. Тому сюди можна спокійно поки що приїжджати, щоб зробити селфач або фоточки. Особливістю цього водоспаду є те, що можна, так як і на Селія Лансфосі, пройтися за нього. Звичайно, як це все виглядає зсередини? Ось так. Це просто вау! Подивись! Квернуфос є унікальним місцем. Він виглядає неймовірно за будь-якої погоди. Ось зараз грає на сонці, а у дощову чи похмуру погоду він стає більш атмосферним і загадковим. А завдяки вузькому каньйону звук падаючої води тут особливо сильний і вражаючий, ніби природній концерт. Ще одна особливість цього водоспаду є в тому, що він знаходиться у самому каньйоні. Тобто вода падає, а потім таким каньйоном річкою випливає аж у океан. Пізнаєш? Ага. Саме тут ми з Ольгою і Віталієм стали знімати трендовий відос про Ice Ice Baby, який потім став хітом усієї нашої поїздки.
Попереду нас чекав довгий переїзд на наступну локацію, але, чесно кажучи, хто взагалі рахує кілометри, коли за вікном ось таке? Кожен поворот дороги відкривав нову листівку. Гори, нескінченні поля, озера, ніби величезне дзеркало. Хотілося зупинятися кожні 5 хвилин. Зараз я на пляжі Black Beach. І оскільки це новий тріп, нові погодні умови, тож я вирішив, що деколи просто буду. Тому що інші умови, інші люди, і деколи ці кадри виявляються цікавішими. Нагадую, що Black Beach є одним з тих пляжів у Ісландії, де хвилі мають репутацію небезпечних. Вони відомі як хвилі злодії або sneaky waves. Ці хвилі несподівано накочуються на берег, можуть з легкістю затягнути людину у воду та потягнути в океан, навіть якщо він здається дуже спокійним. Тому ми ховались від них на висоті, де я зрозумів, що гра з дитинства «Підлога – це лави» саме у Ісландії звучить майже буквально. Після чого у Марчина почала проявлятися хвороба ісландський ангелізм. Це раптове бажання впасти на землю посеред будь-чого у Ісландії, розкинути руки і ноги і почати робити ангелочка. А от у нас з Ольгою це вже друга стадія. Ось це пляж Black Beach, і я про нього розказував. Цього разу ми виперлися на трошки інший мис. Чим він цікавий? По-перше, Віталій. Ну і ще маяк. А по-друге, ось таке віконце. Все чудово, все круто, але, на жаль, хтось забув вимкнути кондиціонер, і тому зараз тут віє просто шаленим вітром, в принципі, як і завжди у Ісландії. Підходити сюди, якби тут заборонено і не можна. Хоча кому як. І тому, саме тому... Артем, что нарушаем? Ты знаки не видел? Тот же вопрос. Як то кажуть, контент дороже денег. Контентимся. Чим це місце взагалі примітне, окрім маяка, Віталія і якоїсь скали? З цікавинок, ось цей мис – це найбільш південніша частина Ісландії, найдалі положена частина Ісландії. До наступної ночівлі нам треба було подолати якихось 300 кілометрів. Усього нічого, правильно? Тільки це в Ісландії означає 3 зміни погоди і кілька поривів вітру, які намагаються відправити нас у парашутний тур без парашута. Але знаєш що? Все це дрібниці, коли попереду тебе чекає, просто місце, де можна знову лягти на підлогу і зробити ангелочка. Ти зрозумієш потім чому. А у чому весь сенс? Та фіг його знає, але Ісландія має такий вплив. Тут, проїжджаючи вздовж дороги, можна побачити дуже дивний ландшафт. Це лавові поля, тобто це колись застигла лава, їй тут, не знаю, декілька тисяч років. Вона тут всюди з такими дивними... І вона утворила ось такі от цікаві форми. Звичайно, як і по всій Ісландії, виглядає це як не з цієї планети. Цікавий факт. Це одне з найбільших лавових полів у світі. Їй вже стільки років, що вона вся поросла мохом і виглядає така дуже м'якенька. А у 1969 році екіпаж Аполлона тренувався тут перед своєю місією прогулянки по місяцю, саме через її схожість до його поверхні. Тепер ти зрозумів, про що я казав? Так, Дімас і Віталій теж заразилися ісландською хворобою. І загострення синдромів з'являється через неземні краєвиди, що вводять людину у стан легкого екстазу і захоплення природою Ісландії. Лікування наступне. 5 хвилин на підлозі у цьому стані, після чого обов'язково зробити фото в Instagram у якості прививки. Красоти були такі, що навіть нашого птаха було не загнати додому. Точніше, у машину. Довга і виснажлива дорога не забрала у нас усі сили, тому у нашому будиночку ми влаштували жвавий вечір, а Джек Данилович у супроводі із Кока-Колою додали мотивації і зняли напругу. Оскільки ти ж пам'ятаєш, що їзда вночі у Ісландії – це те ще випробування.
Під час цієї поїздки у більшості випадків ми зупинялися у готелях. Проте сьогоднішню ніч ми провели у таких собі будиночках. Вони ось там от, їх не видно. Зате можу показати ось так. Взагалі, особливість ночівлі у Ісландії, неважливо де, чи це буде готель, чи якісь будиночки, полягає в тому, що це житло знаходиться чорті де, просто посеред поля. І насправді тут теж можна помітити, що тут нічого немає. Позаду мене водоспад, на який я піднявся, а довкола можна пройти і позбирати ось такі ягоди. Що це за ягоди, я сам не знаю. І куштувати їх мені було би трішки стрьомно, але можна спробувати. На смак солодке. Ну, звичайно, як же ж без овечок? І, як ти помітив, у Марчина сьогодні почалася друга стадія ісландської хвороби. З Марчином, виглядаючим як справжній вікінг завдяки його бороді, все виявилось дуже просто. Цей вікінг ще й рання пташка, а значить, поки решта людей спали, він вирішив, що час підкорювати нові висоти. Він успішно подолав другу стадію ісландської хвороби і приєднався до мене. Він вирішив, що прогулянка біля водоспаду – це занадто банально. Тож із виглядом завойовника і із бородою, що тріпотіла на вітру, він сміливо вирушив підкорювати вершину. Тож, чи зможе вікінг подолати слизькі камені, чи впаде у прірву слави? Залишимо це в якості інтриги. А зараз настав час заводити двигуни і пакуватись у наші всюдиходи. Попереду третій день нашої подорожі, і тут усі заряджені, рушаємо пізнавати чудеса цієї країни далі. Перед нами довга дорога, тому це час, коли можна просто насолоджуватися пейзажами і не говорити багато. І поки ми тут насолоджуємося видами, я поділюсь кількома цікавими фактами про Ісландію. Бо чому б і не перетворити ці пейзажі на щось корисне для вуха. Факт номер 1. Тут немає Макдональдсів. Взагалі. І Starbucks, до речі, теж. Факт номер 2. Ісландія – одна з найменших країн за численністю населення. Приблизно 370 тисяч людей. Проте одна з найбільших за щільністю природи. Тут навіть овець більше, ніж людей. Приблизно у 2 рази. І, відповідно, шансів у них на Тіндер більше, ніж у людей. І третій факт. Така кількість населення приносить деякі незручності під час знайомства. Тому що може виявитися, що це твій дальній родич. У Ісландії є навіть спеціальний мобільний додаток для перевірки таких речей. І поки ми тут насолоджуємося природою, частина нашої команди вирішила додати екстравагантності у цю поїздку, і посеред поля вони знайшли стілець. І знаєш що? Це Ісландія. Тут усе можливо. А тут ми помалу, але впевнено докотилися до першої нашої зупинки на маршруті. Jökulsárlón, або простіше Глетчерна лагуна – місце, де айсберги велично собі плавають, ніби це їх особистий курорт. Ця лагуна стала справжньою ареною боротьби за ці самі айсберги. Спочатку, заради зйомок Ice Ice Baby довелося віджати лід у дівчат, які невдоволено спостерігали, чекаючи, поки ми закінчимо знімати наш шедевр. І народовець! Далі варто було мені виловити один з цих крижаних скарбів, як одразу всі налетіли як чайки на хліб. Один зліва, другий справа, третій знизу. А я стою собі такий капітан арктичної експедиції, спостерігаю за усім цим хаосом і думаю, що потрібно все ж таки було брати плату за це. Зараз в руках тримаю трішечки історії кілька тисяч років тому назад. Смачна історія. Кристалічно чиста вода замерзла, звичайно. Бля. З таким льодом круто було би випити якийсь дрінк.
Будемо робити коктейлі? Так. Чудово. Свіжовижатий лід. Свіжовижатий лід. Здається, цей шматок артефакту все ж таки отримав свою хвилю хайпу і не менше, ніж фільми про Джеймса Бонда або Лару Крофт, які тут теж, до речі, знімкувались. Глянь, навіть ті самі машинки-амфібії, які зараз катають туристів. Повернувся я, значить, на Diamond Beach, там, де дуже багато шматочків маленьких льодовика викидалося на берег, і під сонцем це дивиться просто шикарно. Зараз чудова погода, але немає льоду, не вродило. Пустий пляж. Значить, він не пустий від людей, люди ходять і шукають камінчики. Єдиний камінчик – це ось цей. Всі з ним роблять фотки. Як можна помітити, минулого року їх було значно більше. Цікавий факт. Вода у лагуні з льодовика прісна, а в океані солона. Тож мене мучило одне питання. Якщо комусь цікаво, чи це вода солодка чи солона, то я вам зараз дам відповідь. Вода солона. Ось такий от факт. Тут я обертаюсь, і ось вона. Мила мордашка із води визирає. Минулого року я впевнено казав, що це морський котик. Але, як виявилось, це тюлень. Їхні відмінності такі дрібні, що помітити їх з відстані та ще й у воді – це майже як вгадати на око різницю між лате і капучино. Їхня харизма так і манить, а місцеві гості з задоволенням ловлять цей момент, адже буває, що ці мордашки підпливають ближче і просто роблять твій день. Ти не повіриш, ми знову потрапили у пробку. Цього разу дві машини на мосту із почерговим рухом не поділили пріоритети. Hej, sokoły, omijajcie góry lasodoły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Okej, jak tam? Było słychać? Mówię, że kontynuujcie śpiewanie. Щойно ти прослухав семпл легендарного твору від трошечки менш легендарного гурту співунів. А ми під цей музичний супровід розрізаємо безкраї простори Ісландії. Уяви собі епічну сцену. Льодовик Ватнаjökull розстеляється під ногами, величний і злегка лякаючий своєю крижаною безмовністю. Погода, звісно ж, нас вирішила порадувати. Низькими хмарами і подекуди бризкаючими краплями дощу. Ніби хотіла сказати, а що ви того, власне, чекали? Минулого разу тут було дуже тихо. Було чути, як капає водичка, а зараз чути, як тільки ходить Дімас ззаді і хрустить льодом. Ты лучше снимай, как я сейчас буду спасаться. Зараз будемо його рятувати. Запускаю дрон, і ось він зависає над цією льодовиковою пустелею, знімаючи з різних ракурсів. Тут на сцену виходить Дімас. Той самий відчайдуха, який бачить лід і одразу вирішує – треба робити контент. Що? Снимаешь? Да. Мы должны помочь. Кому? Він стрибає через розколини, а потім вирішує зайнятися Макс пробував, у вандалізмом, нього не кидає вийшло. камінці у лід, щоб перевірити, наскільки він міцний. Льодовик, ясна річ, про такі тести навіть не просив. Ти доволен? Ти доволен? Усередині цього крижаного царства невпинно пригадує, що Ісландія – це як одна велика кіностудія, де кожна локація – це павільйон для окремої сцени.
Тож, Іватнеюкюль часто використовується для кінозйомок. Тут знімали сцени для серіалу «Гри престолів», фільму «Інтерстеллар» та інших, які потребували фантастичних ландшафтів. Якщо наші дії на льодовику не стануть частиною великої історії, то принаймні вийде комедія «Дімас на льоду» з елементами трилера, адже ми ніколи не знаємо, коли цей крижаний монстр вирішить ожити. Ватнеюкюль – це не просто краса, а й величезна книга природної історії. Під його крижаними шарами дрімають діючі вулкани, готові в будь-який момент нагадати, хто тут справжній господар. І не дивно, адже цей льодовик покриває понад 8% території Ісландії, а щороку втрачає до метра своєї товщини через глобальне потепління. Отже, ми, можливо, одні з останніх, хто бачить його таким грандіозним. Тому знімаємо все, навіть як капає вода. Після льодовика трішки розпогодилось, і наша жага до шикарних видів і пригод звела нас поганяти по ґрунтовій дорозі. Не встигли ми далеко від'їхати, як наші серця завоювали місцеві жителі. А ось і вони, справжні господарі ісландських просторів. Овечки! В Ісландії, здається, є негласне правило – дорога належить тому, хто на ній стоїть. І ось вони стоять, благо не на нашій дорозі, дивляться на нас із легким непорозумінням. Мовляв, хто взагалі вам дозволив тут їздити, поки ми пасемось? І це не жарт. В країні вівці справді мають більше прав, ніж машини. Вони гуляють де хочуть, а ми зупиняємося і терпляче чекаємо, поки їхні пухнасті високості вирішать, що ми гідні продовжити свій шлях. А ось і їхні сусіди – ісландські коні. Справжні аристократи ісландських лугів. Їх не можна імпортувати, а якщо вже виїхали за кордон, назад дороги їм немає. Тож кожен ісландський кінь не просто місцевий, а корінний житель. Я не втримався, тому ще декілька прольотів з наших проїздів. Я насправді дуже розраховував на те, що цього приїзду не буде жодної біганини, що спокійно за планом можна буде приїхати на різні місця і спокійно познімати. Вже темнішає. Ми трошки вибиваємося з графіку, от летимо на останню точку. Називається вона Ф'ярдара Глюфур. Це такий каньйончик. Зараз покажу. Це, власне, ще одна така прихована місцина, а все через те, що сюди трішечки важкувато доїхати і знайти це. Ф'ядрар Глюфур каньйон, розташований у південній Ісландії, вважається одним з найкрасивіших природних чудес країни. Протяжність каньйону близько 2 кілометрів, а глибина сягає до 100 метрів. Я думаю, що у сонячний день ця трава наповнена таким соковитим зеленим кольором, плюс шум води. Все казково. Не передати. Він утворився близько 2 мільйонів років тому, під час останнього льодовикового періоду, коли танучий лід і сильні водні потоки прорізали кам'яну породу, формуючи унікальні і драматичні ландшафти. Цікаві факти. Ф'ядрар Глюфур став ще більш популярнішим після того, як тут знімався кліп Джастіна Бібера на пісню «I'll Show You». Річка Ф'ядра, яка протікає дном каньйону, бере початок на вулканічному плато, що дає особливого контрасту пейзажам. Круті стіни каньйону, покриті м'яким зеленим мохом, створюють дивовижну комбінацію кольорів та текстур, особливо на тлі суворих ісландських пейзажів.
починається. Колись у мене була така рубрика цікава під назвою «Отвага і слабоумія». Ми включаємо її повторно. Зараз на вулиці вже темнішає. Тобто якось отак от. Наш суперводій Дімас везе нас в сторону готелю. Але ми не шукаємо простих шляхів, тому зараз будемо пробувати оффроуд. Макс сказав, що буде дуже цікаво, але нічого не бачив. Я веду свій борт-журнал, ми проїхали 10 кілометрів. Поки що все окей, ми тільки що з'їхали на ґрунтову дорогу. Продовжуємо наш бортовий журнал, ми проїхали вже десь 25 кілометрів, ми піднялися на гори. Види шикарні, дорога закінчилась. Kochani, jesteśmy tutaj w tym pięknym krajobrazie, którego za bardzo nie widać. Witaj przygodo, coś mogę powiedzieć. Bardzo lubimy offroad, prawda? Zgłosiłyśmy się same, nikt nas nie namawiał i w ogóle jeszcze więcej chcemy. Tak. Następnym razem tylko offroad. Nie wcześniej niż o 4 nad ranem do hotelu. Siusiu tylko w krzakach. Nie, przepraszam, nie, cofam to. Siusiu tylko na takiej przestrzeni pustej, żeby nas było widać. Tak. I w ogóle wszystko nam się podoba. Dziękujemy, Max. Забава починається. Цього разу ми повністю вимкнули інстинкти самозбереження і вирушили на справжнє офроудне божевілля. Довкола панує тотальна темрява, на вулиці усього близько 6 градусів тепла, ми у чужій країні, де ані душі навколо, максимальна віддаленість, абсолютна ізоляція і повна відсутність здорового глузду. Саме так ми обираємо свої пригоди. Продовжуємо наш бортжурнал. Мене пересадили за кермо. Все добре. Ми поки їдемо, машина ціла, не розвалили. Пробуємо. Поки що не вдається. Tak, jesteśmy, słucham. Zaczyna się przesikanie rzek. Pierwsza jest bardzo głęboka, a druga już troszeczkę szersza i głębsza. Wow, super, to może chwilę poczekajcie na nas. Zań, żeby nie miało ze środka. Już bateria mokra, ale nie pojedzie. Третя річка вже дійсно виглядає по-дорослому. Mamy dylemat. Для наглядного розуміння ми знаходимося десь Dziewczyny ось mówią, тут. żebym ja nie przekraczał rzeki. Oni proponują... Дівчата топлять за те, щоб повернутися старою дорогою, а це приблизно десь 230 кілометрів до готелю. Planujemy naszą podróż na Wątróg. А Макс за те, Я щоб myślę, скоротити що то- шлях до 160 кілометрів і відчути дух пригод. Я щось думаю, що це, блядь, Ми не знали, скільки попереду ще річок. не варто. Ми не знали, чи проїде там RAV4, бо він нижчий. Ну і оскільки здоровий глузд залишився ще на повороті з траси, Макс поплив. Ой, блядь, ой, курде. О, фак. Ми сіли. Пішла евакуація по річці, щоб зняти прадіка. Половину дівчат пересадили до нас в RAV4, сидять, гріються. Макс далі сидить на камені. Пробує, сів на камінь боковиною. Нічого не виходить виїхати.
Так, у цей момент у плейлісті грала дуже символічна пісня. Sam jest, wiesz, jak już tam zostanie z nimi, co? Ну, як то кажуть, я опинився в машині, яка сидить на річці. Пацки поїхали по евакуацію, я перейшов по річці. Вода холодна, що мать моя жінка. А ми сидимо на річці. Отак. І на дворі 2 градуси. Все дуже класно. А сидимо ми ось на цьому камені. До зустрічі в наступних серіях. Так, камера цього не передала, на жаль, але нам пощастило побачити зоряне сяйво. Хоч якісь плюси. Ще декілька моїх спроб виштовхнути цього бігемота з каменю не закінчилися успіхом, тож я знову заліз через вікно в машину. І поки у нас був вільний час, під журкотіння води, яка колихала машину, ми спробували поспати, а я паралельно сушився і відігрівався. Минуло 3 години з того моменту, як поїхали ребята і приїхали за нами. Здається, за нами хтось приїхав, врешті-решт. Евакуація. Нам дійсно пощастило, тому що спасіння ми очікували не раніше ранку. За нами приїхав ще більший танк. І ісландський вікінг у гідрокостюмі підчепив нас на трос. Bardzo lubimy offroad, prawda? Zgłosiłyśmy się same. Nikt nas nie namawiał. О, мать. Підсумовуючи, чужа країна, повна темнота, холод, річки. Жоден з нас не має досвіду у офроуді, а електронні помічники для таких ситуацій ми навіть не увімкнули. Зв'язок не ловить від слова зовсім, а до найближчого села цілих 30 кілометрів. Тож ми зробили усе максимально неправильно і все можливе для самоліквідації. Як потім виявилося, хлопці регулярно звідси когось витягають. Виклик таких вікінгів обійшовся у $2000. Jeszcze więcej chcemy. Następnym razem tylko offroad i w ogóle wszystko nam się podoba. Dziękujemy, Max. Врешті свобода після 3 годин сидіння і відпочинку. З тачкою ніби навіть все в порядку. Чесно, я був шокований, що після таких стрибків по каменюкам там просто загнувся поріг. Ще раз переконуюсь у японській якості. Я, Діма і Збишек входимо і починаємо вас. Дорога назад уся була в молодці, ми доїхали до решти нашої команди і усі на емоціях побігли обійматися. А вже через години 3 успішно допхалися до готелю. Обійшлись дуже легко. Все решта ніби ціле. Поспавши якихось кілька годин, буквально пару і то під питанням, ми зарядилися цистерною кави і ще на хвилі емоцій понеслися далі за планом. Ніхто не казав, що буде легко, але погодься, хто взагалі їде в Ісландію за легкими пригодами? Позаду мене залишається Рейк'явік. Я про нього вже розказував минулого разу, що особливо тут робити немає що. Тож цього разу ми вирішили взяти човен і поїхати подивитися на дещо більш цікавіше. Приїхали сюди дивитися китів. Нікітос, тобі окреме вітання від твоїх родичів. Одного тільки що побачили. Пішов на дно. Чекаємо ще раз. Отакими лодками плаваємо і вичікуємо. Уп, дочекалися.
Далі ми трохи послідуємо без коментарів, тож вимикаємо балачки і просто кайфуємо від побаченого. Пейзажі говорять краще за слова. О, мать, як він близько. Вау! Взагалі шанс побачити тут кита дорівнює приблизно 100%. Кожні 2-3 хвилини вони винирюються то по одну сторону човна, то по іншу сторону, і люди так бігають з однієї сторони на іншу сторону. Більшу частину часу ми провели у режимі очікування або підігріву. Адже не забувай, це країна льоду і холодного вітру. Тож навіть якщо ти думав, що свіженько – це про ранкову прогулянку, то тут це про повсякденність. Ja bym bardziej powiedziała, co w Islandii może zachwycać według mnie, to to, że tu jest potęga tej natury, że tu nie człowiek rządzi, tu człowiek musi się dostosować do warunków, jakie mu natura stwarza. I on jest taki malutki tak naprawdę. I nie ma, że to człowiek tutaj dostosuje naturę pod swoje potrzeby, tylko musi uznać tą potęgę Islandii. I to jest piękne, że te krajobrazy są dziewicze. I mam nadzieję, że dalej będzie taka droga, żeby nie było wszystkich stać na nią. Żeby to nie była masowa turystyka jak na kontynencie. Tego jej życzę. Oby jak najdłużej została tak dziewicza z tymi krajobrazami swoimi. Jak ci dzisiejsze wieloryby? No super, myślałam, że to będzie mały ogonek gdzieś tam widoczny, być może ogonek, może nie, a tu z każdej strony przypływały, to super. Widać, za co się płaci przynajmniej. Super. Доброго дня! Ми сьогодні вітаємо вас у Blue Lagoon у Ісландії. Чому ти такий чумазий? Мені подобається Майкл Джексон. Логічно. Тож, Blue Lagoon. Що це взагалі за вода такого аквамаринового кольору? Насправді це вода від геотермальної електростанції. Вона вже відпрацьована, але є абсолютно безпечною. Ця вода є досить наповнена мінералами, тому звідси у неї такий колір з'являється. А взагалі історія Blue Lagoon тягнеться від 1976 року. Тоді, власне, збудували цю геотермальну електростанцію. А у 1981-му перша людина наважилася взагалі скупатися у цій воді.
Тобто до цього людство взагалі не розуміло, чи воно є безпечним, чи не є безпечним. І тільки з дозволу генерального директора геотермальної електростанції перша людина занурилася у цю воду. Вона була хвора, у неї були проблеми зі шкірою, псоріаз. І вона наважилася на такий крок, тому що нічого іншого не допомагало. Їй дозволили це зробити. І після цього вважається, що ця вода є досить безпечною і допомагає під час псоріазу. Mamy dzisiaj ostatni wieczór przed wylotem do Warszawy. Cheers! Cheers! Зараз я вже другу масочку, яку треба тримати 10 хвилин, і ось так це виглядає. Намазуєшся повністю, будемо білими. Шкіра буде як у попки младенця. Ви замітили, що Чорна-бела, чорна-бела, чорна-бела. Добрий вечір. Я думаю, світ оттуда падає. Може туди, знаєш, як мосту там пройтись. Ну давайте. Buongiorno! Scusi. Felicio! Piano verde! Pasta, pizza. Pasta, pizza, italiano! Типа, ти кудись? Це Макс? Ні. Макс живу слева. Я думаю, що... Діма, скажи, будь ласка, ти відчуваєш ось цю допомогу шкірі після першої маски? Ти відчуваєш різницю? Як ти помолодшав? На цьому моменті ми відключаємось на рекламу, тому що наш Діма вирішив нас покинути. Погнали. Третя остання версія. Оба. Красота. A nie, nie trzeba. Ja na chętnie jeździła z Polakami tak ciekawie, po prostu. Rzadkość. No. Nie, złotówy. Takie klasyczne złotówy warszawskie to tak. Pan Czesio, lat 60. Tak? I dopiero po kilku latach patrzcie się na mnie, mówię, wiesz. No Czekaj, nie, okej. To nie byłeś ty, to był Polak w ogóle. Nie, ja wiem, że... Ja mówię, że ty nie byłeś szata. На момент монтажу цього фільму сталося нове виверження вулкану, і лава дісталася впритул до Блу Лагун та навіть обрізала деякі автошляхи. Навіть після другого візиту я дотримуюсь думки, що тут нелегально гарно. Ісландія все ще здається іншою планетою, повною загадок і нерозкритих скарбів. Чи буде третя глава цієї історії? Хто знає, час покаже. Дякую тобі, що додивився до самого кінця. Якщо відео зайшло, кинь лінк друзям, а раптом їм теж захочеться поморозити носа серед льодовиків і гейзерів. І до зустрічі у наступній пригоді.